нормальной водой, конечно, еще загрузить тонну картошки с парой не справиться. Через 29 кілометрів направо, то це ми їдемо в Краків. Тобто іншої дороги, крім як через Краків. Немає. Ну може ми коли заїдемо вже, то ми кудись там, ну, не в центр попремося, а десь там якась. Бережно, бо це дуже помало їде. Швидше, що? Ой, пиш. Ну, чого ти тормозиш? Я не тормозив. Я просто не набирав швидкість. А що? Дивися, оцей тут набираєш швидкість. Кудаш, ти Саша їй по лівій полосі вже. Давай обганяй його. Ну, бо я не розумію логіки твоєї вождії. Данюльчик, я тебе прошу. Все. Прошу поставити. А? Так, звичайно.